Доброго дня. Сьогодні у нас такі новини. Влада, президент Петро Порошенко призначив Геннадія Москаля головою Луганської обласної державної адміністрації. Політика. Європарламент вітає подані президентом України Петром Порошенком закони про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, а також про амністію. Економіка. Україна за минулі півроку скоротила свій зовнішній борг більш ніж на 5 мільярдів доларів. Оборона та безпека. У боях на сході України протягом доби поранено 3 військовослужбовців. Загинув один співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Понад 20 населених пунктів було обстріляно терористами. Культура. Столичний зоопарк не переноситимуть в інше місце, його реформують, запевнив київський міський голова Віталій Кличко. Суспільство та час. Європарламент закликає країни-члени ЄС скасувати укладення угод з Росією у сфері енергетики, включаючи будівництво Південного потоку, а також відключити російські банки від міжнародної міжбанківської системи передачі інформації та здійснення платежів SWIFT. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину 18 вересня.